Тож ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». З вами я, її ведучий Іван Міглазов. І цієї години зі мною у студії виконавчий директор громадської організації «Економічний дискусійний клуб» Олег Пензен та політичний експерт Денис Бондар. Доброго. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. Генеральної прокуратури в Україні більше не буде. Третина українців відчули погіршення життя у цьому році. Вартість новорічного олів'є. Як зекономити? У Генеральній прокуратурі відзвітували про очищення. Після проходження атестації та встановлення структури скоротили 1000 прокурорів та співробітників прокуратури. За словами Генерального прокурора України Руслана Рябошапки, з 20 січня відбуватиметься додатковий набір на вакантні посади, яких більше 200. Процедура добору кадрів буде такою самою, як і під час переатестації. Переатестація всіх прокуратур завершиться до вересня 2020 року, а вже з нового року Генеральна прокуратура України не існуватиме як інститут. За останні 2,5 місяці нам вдалося повністю провести очищення Генеральної прокуратури, трансформувати цю інституцію у Офіс Генерального прокурора. З 2 січня такої інституції Генеральна прокуратура України вже в історії нашої держави не буде. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Ще раз добрий вечір, шановні гості. Скажіть, будь ласка, пане Денис, як вважаєте, наскільки зараз реформи прокуратури потрібні Україні взагалі? Ми зараз просто бачимо, що у нас зросла кількість силових структур, але ж, що стосується корупційних схем, ну нічого з міста не рушається. Давайте будемо говорити дуже відверто, що в нашій країні реформування будь-яких структур воно потрібно. Тому що так, як воно працювало раніше, воно не працює. І воно лише працювало, щоб збагачувати саме тих людей, котрі працюють у правоохоронних органах. Тому для того, щоб, знаєте… Зараз ви вважаєте, що ця реформа піде на користь? Я вважаю, що нам треба робити якісь реформи, тому що те, що було раніше, воно на 100% не працювало. І давайте от подивимося саме на підтримку і українців до будь-якого новоствореного органу правоохоронного. Новостворений правоохоронний орган, він від українців отримав найвищу підтримку. От давайте, якщо ми згадаємо, створення НАБУ. Коли було створено НАБУ, до нього була максимальна підтримка від українців. І я вважаю, що до нас створена саме Генеральна прокуратура України, яка вже буде займатися саме процесуальним керівництвом і представництвом інтересів держави у суді. Ну, тобто це як в Європі і в США. Це зрозуміло, але ж ви знаєте, що останнім часом у нас все більше і більше реформ, а все гірше і гірше в країні. І зараз ми бачимо справа Гладковського-Свинарчука, чим зараз вона нічим не закінчилася, і навіть ми бачимо, що воно все тормозиться. Більш того, вже генеральний прокурор нам сказав, що 90% майже розтіряні чи втратили ми доказів по розслідуванню справ Євромайдана, злочинів на Євромайдані. Ми також з вами бачимо, що Пашинського, який розстріляв людину, також вже відпустили. Тобто, ну, взагалі, дуже багато корупційних, знову ж таки, повторюся, схем і справ, які, ну, взагалі не розслідуються. Ну, до чого тоді ця реформа? Все ж таки, взагалі, коли раніше у нас було всього два інститути, ну, два силових відомства, це МВД, МВС, ми пам'ятаємо, так, і прокуратура. Зараз їх дуже багато, але ще більше справ, які, ну, взагалі... Тут юридичну оцінку треба робити от з цим справам, чому та чи інша справа розвалювалася у суді чи там у досудовому провадженні. Тому що, як ми знаємо, в 2014 році дуже багато кваліфікованих людей було люстровано. Ну, це на жаль, є правда. Ну, так, дійсно, я за що і кажу. Що я кажу, що дуже багато людей, котрі прийшли до правоохоронних органів, вони не мали дуже суттєвої кваліфікації і збирали ті чи інші докази з порушенням процесуальних норм. І будь-який кваліфікований адвокат саме у судовому провадженні чи досудовому провадженні, він просто брав і це діло розвалював. От розумієте, тому що саме правоохоронні органи,
котрі почали змінюватися, і дуже багато некваліфікованих людей прийшло до них, і саме із-за цього саме справи не доводяться до результату. Зрозуміло, у нас вже є дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Ведучий і гості. Відносно Генеральної прокуратури. Що сказав Рябошапка на прес-конференції? Різниці нема. Чи там Генеральна прокуратура, чи офіс Генеральної прокуратури. Ви працювали вони на краще. На користь громади і людини, громадяна України. І щоб вони виконували свої функції, вірно так, як у законі прописано. От я, Денис, я маленький примір приведу. От я зараз Генеральною прокуратурою доказую, що є пряма корупція. Відносно чого? От дивіться, обленерго, Київська обленерго, там інша обленерго, там Кунська, там Чернігівська. Дивіться, кожному громадянину повинен, дивіться, я хочу сказати і вам, ведучий, і гостям, і всім українцям, кожному громадянину повинен Київобленерго замінити счетчик, який трьохфазний, який считає з 23 години до 7 ранку за 50%. Цей счетчик повинен замінити безкоштовно, але обленерго за це кошти, скажімо, втягують. Це вже пряма корупція. Це, я думаю, гості повинні знати про це. І українці некоторі знають про це. Але некоторі українці безкоштовно ці счетчики все-таки встановлюють. Дворим пополам, але встановлюють. Ну, я хочу сказати, або шапка вінова людина. Ну, надіюсь, що в нього це помогло. Скажіть, будь ласка, в чому полягає ваше питання? У чому моє питання заключається? Що різниці нема, чи Генеральний прокуратура, чи офіс Генеральний прокуратур. Якби вони працювали на користь українців і закон дотримували. Закону. Ну, зрозуміло, в принципі, так, дякую. Дякуємо, будь ласка, пане Олег, як вважаєте, як ви можете прокоментувати нашого телеглядача і наскільки він може бути правий? Ну, в дійсності було погано чути. Угу. От, теза про те, що прокуратура має працювати на інтереси громадян і суспільства, ну, напевно, абсолютно права теза. Тут важко не погодитися. Інша справа, що дійсно ми бачимо, з останні роки не зовсім, скажімо, ті очікування, які сьогодні суспільство покладало на новостворені правоохоронні органи, на вже існуючі правоохоронні органи, не сильно вони справджуються. І ми це бачимо по справах Майдану, і бачимо по гучних корупційних скандалах. По суті, справи за останній час... Навіть вбивство, там, де вже є... Так, власне, так. За останній час, по суті, справи, дивіться... За останній час, от коли мене запитати, що дійсно за останній час вдалося остаточно розслідувати і в судовому порядку винести, довести до кінця, я вам не назву ні одної справи. Ну, так от, і да. Воно, власне, бачите, воно, власне, якраз і характеризує якість роботи цих правоохоронних органів. Тобто суспільству потрібно бачити результат роботи. То, що там когось затримали, когось, вибачте, будь ласка, закрили на деякий час, це ж не результат роботи. Це процес. Результат – це судовий вирок, який буде чітко доведений, який не може спростувати адвокати, який буде визнаний суспільством як такий, що є справедливим. Тому в даній ситуації, ну, важко щось заперечити, тому що говорив додзвонювач. І дійсно, правоохоронні органи потребують відповідної реформи в зв'язку із тим, що вони поки що не показують достатньо високого рівня якості роботи. Ну, зрозуміло. Насправді в Україні кожен українець зараз очікує встановлення справедливості, соціальної справедливості. І ми вже бачимо, що людям, ну, вони вже втомилися, насправді. Ще є у нас дзвінок в студію. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки ви? Це Михайло Данілович, Слобожанщина. Мені би хотілося спросити, взагалі-то, ваших гостей, ну, чому прокуратура, суди, Конституционный суд не обращает внимания на работу наших депутатов Верховной Рады. Вы понимаете, там столько законов принимается, даже вопреки Конституции, вопреки даже Уголовному кодексу. И даже вот за последнее событие, почему мы платим зарплату, никто не обращает внимания, нашему министру МВД, смотря то, что делает полиция с журналистами, вообще бездействует. И их надо тоже на список и увольнять. Мы же с нашего налогового кармана налоги платим и дается им зарплата. Разве мы можем
и оплачивать такую бездеятельность. Так же, как и у депутатов. Тоже с многих надо спросить, да даже по закону. Они... Зрозуміло, перервався дзвінок, але ж все ж таки знову, я так думаю, що наш телеглядач, він мав на увазі, наприклад, та ситуація, коли, яка вчора була, коли невеличка або велика толпа, вони одного журналіста хотіли там побити, і, в принципі, він звав на допомогу, поруч були поліцейські, але ж ніяк вони не відреагували. І вчора в нашій студії були також саме гості, експерти, і вони казали, що журналістам треба носити вже зброю там травматичну і відстрелюватися. Але ж ми з вами можемо здогадатися, ну, якщо би він сам себе почав би захищати, то саме на кого і яким чином би відреагувала поліція? Все вірно ви кажете. Все вірно ви кажете. Такі випадки, як напад на журналістів, вони повинні розслідуватися і винні повинні притягуватися до відповідальності. Але давайте будемо також об'єктивно ставитися до роботи поліції. Наприклад, от про вбивство, яке було дитини. І поліція дуже фахово спрацювала і затримувала у дуже короткі строки саме підозрюваних у вчиненні цього дуже важкого злочину. І це дуже добрий знак, що поліція почала працювати дуже фахово. Олега, я вибачаюсь, Олега, я кажу, Бузіну також само вбили і навіть і знайшли вбивці. Де зараз? Давайте говорити, що є от... Поліція дуже ефективно повинна працювати у перші, там, скажімо, 24 години, у перший тиждень після здійснення будь-якого злочину. Якщо після вчинення злочину проходить дуже серйозний час, то дуже багато буде і доказів втрачено, і всього. От тоді, коли почалася реформа національної поліції, як я вже казав, дуже багато кваліфікованих людей попали під люстрацію. І це занепокоює. І за цей час дуже багато людей працювало, не маючи жодного фаху, досвіду. Зараз вже ці люди, котрі відпрацювали більше 5 років, ну, здобули якийсь фах і досвід і починають показувати результат. Зрозуміло. Пане Олег, а як ви вважаєте, що це може означати, коли в Ютубі, наприклад, дуже багато ми бачимо відео, коли поліцейські можуть якогось там хлопця або бабусю, яка торгує там продуктами харчування, не встановленому для цього місці. Але ж і також саме ми бачимо, коли вони натрапляють на таких кремезних чоловіків, скажімо так, мажорів, ну і поводяться достатньо з ними, знаєте, так ліберально. Ну, дивіться. Чому так стається? Ну, по-перше... І чому, наприклад, от відео вчора було, коли людина каже, допоможіть, будь ласка, і на відео ми всі бачимо, що є поліцейські, але ж вони нічого взагалі не роблять. Ну, по-перше, добре, що суспільство на сьогоднішній момент таким чином реагує на дії правоохоронців, що це знімається, викладається в YouTube. Принаймні, сьогодні суспільство не є байдужим, воно реагує негативом на прояви неякісної і... скажімо, некваліфікованої праці правоохоронців. Тобто це вже є плюс, це вже говорить про те, що суспільство прокинулося, йому не байдуже, і суспільство реагує належним чином. І в кінці кінців дзвінки ваших дозвонювачів говорять про те, що і серед ваших дозвонювачів є небайдужі люди, і це прекрасно. А що стосується якості роботи поліцейських, ну дивіться, у нас ж була спроба оновити поліцію, тим не менше кадрово оновити, тим не менше ми побачили, що достатньо багато людей, які не мали би бути ні в міліції, ні в поліції, знову повертаються туди. І це є величезні проблеми в кадровій роботі. Я так думаю, що міністр внутрішніх справ обов'язково має питанням цим захвилюватися в черговий раз, тому що поки що поліція після оновлення до деякої міри в неї зріс повага і відношення до неї суспільства, а зараз вона знову скочується на ті самі, скажімо, позиції, які були до оновлення. Тому, ну, навіть гірше. Навіть гірше, так. Тому є дуже серйозна, це є серйозний сигнал того, що необхідно негайно міняти політику, яка здійснюється поліцією, міняти самих людей і достатньо жорстко відноситись до тих, хто не виконує взяті на себе, скажімо, обов'язки правоохоронця. Дякую. Ще у нас є дзвінок. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго. Звідки ви, будь ласка, представтеся? Львівщина, Львівська область. Львівщина, так. Ну, так, що дуже ми робимо місто. Я хочу сказати, чи не буде в нас те саме, що пройшло з гуртожитком. Викупили рік-два-три вичекав, а потім відключає світло, газ і воду, а потім каже, та я ж вам і так благодував, бо люди вже бунтуються.
Він каже, ви вже живете в мене, я вам багато давав. Так само і за зарплату. Арахамість сказав. А хтось питає тих людей, які поїхали за кордон заробляти на хліб і привозять додому гроші. Та ти, мами, їх сім'ї забезпечені, чи він мав перевезти туди? Безсовісно. А третє, чи не можна часу нам повернути хоча б на якийсь короткий час, 2-3 роки, смертну кару? Врівняли би моментально. Я знаю, ви подумали, чверть треба перестріляти. Ні, не бійтеся. Посідали би смертну кару. А потім, якщо б воно нам допомагало, простіше продовжити і вичистити повністю. Я вам дякую. Може, я не права, але воно би було добре. Повернути смертну кару на короткий час. Дякую. Дякуємо вам. Ну, ми спеціально даємо шановним нашим телеглядачам, як це кажуть, ну, висказатися і свої проблеми дуже в такому емоційному стані постійно. І все ж таки з кожним запитанням, з кожним дзвінком наших українців ми бачимо, що люди потребують встановлення соціальної справедливості. Коли це відбудеться? Будь ласка, питання соціальної справедливості, воно завжди є у кожної влади. От ви знаєте, кожна влада приходить, і вона обіцяє там соціальну справедливість, як і «Слуга народу», перед виборчі обіцянки були, там зниження тарифів, але прийшли, і, на жаль, вони розуміють, там, чи поняли, чи я не знаю як, ну, сказали, що будуть повишати з нового року. І це є питання. Але сьогодні я розказав, що на 30% опалення знизиться. Ну, але ж за рахунок чого? Давайте будемо говорити. Тут треба говорити не про соціальну справедливість, а про розвиток економіки нашої держави. От саме про це ніхто не говорить. Знаєте, ніхто не говорить про зменшення податкового навантаження саме ось на наших простих українців, на самих, на громадян. От треба про це говорити. І влада, яка приходила саме з ліберальними поглядами щодо зменшення податкового навантаження. Знаєте, що таке зменшення податкового навантаження? Це за заробітні плати буде більше грошей залишатися саме українців, а не віддаватися ота частина грошей до бюджету, на яку люди можуть собі купити там чи більше продуктів, чи подарунків якісь своїм рідним на новорічні свята, наприклад. І ось про це треба говорити. А про соціальні стандарти, знаєте, ну, тут є така позиція, що, ну, якщо людина кваліфікована, знаєте, вона може заробляти. От держава повинна створити такі умови, щоб будь-яка людина змогла свою працю заробляти достойну оплату. І щоб в нього взагалі не було питання про оплату комунальних послуг. Але ж ми бачимо навпаки, зараз люди від'їжджають за кордон, і якщо навіть раніше вони поверталися або присилали гроші, так, тобто вони зараз, особливо молодь, вони там і залишаються. Тому там нижче рівень цін на харчування, і їм нічого, ну, не залишається. Ціни на харчування, там, я б сказав, такі ж самі. Ну, питання в тому, що Польщі вони заробляють більше. Вони більше заробляють. Так, я ще раз кажу. В Польщі, наприклад, вже було порівняння цін. Вони там дешевші, ніж в Україні. Але ж кошти, які там заробляють, ну, дійсно, зарплатня вища. І от треба тут дивитися, що у України і саме уряду немає стратегії, як повернути цих людей, саме які працюють там у Польщі. Ну, чи зато в є стратегія розпродати всі підприємства і розпродати українську, ну, це землю. Це інша земля, але повинна бути саме стратегія, як повернути людей, як зменшити такі умови саме в Україні створити, щоб сюди приходили не тільки поверталися українці, а й заходили іноземні інвестиції. От про це треба говорити. А зараз, знаєте, є таке вислів, як World Competition, це конкурування податками саме в світі. Якщо ми створимо зараз в Україні таку податкову загальну базу, щоб сюди заходили інвестиції, а не йшли, наприклад, до інших країн, тоді кожна людина і от ці українці, які нам телефонують, зможуть жити краще. Ви знаєте, є, в принципі, закон України про спеціальні економічні зони та території пріоритетного розвитку. Ще в 1930-х роках в Америці, в період Великої депресії, саме тоді, скажімо так, ну, в цьому вигляді, в якому зараз є у всьому світі такі спеціальні економічні зони, в принципі, я вважаю, що це один із дуже важливих інструментів, який би зараз зміг би
би допомогти. Але ж я так бачу, що зараз це невигідно олігархам чи уряду, і чомусь, на жаль, це питання не розглядається. У нас ще є один дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки ви? Представтесь, будь ласка. Херсонська область, Чеслав. Дуже приємно. У мене такий вопрос. Хто уполномочував Медведчука от імені государства і парламента зустрічатися з руководством Росії во время війни? І чому не реагує СБУ? Зрозуміло ваше питання. В принципі, я не знаю, наскільки він, скажімо так, був від України, держави, і розумієте? Він від бажання. України ніхто його не повномачував. І по великому рахунку, ну, він вільна людина, і з ким хоче, з тим і зустрічається. З будь-яким президентом чи з будь-яким урядом, насправді. Ну, що ви з цього з приводу можете сказати, пане Олег, будь ласка? Ні, ну, власне, так і є. І він неодноразово говорив, що його зустрічі носять виключно особистий характер. І якщо вдавалося в тих зустрічах вирішувати якісь питання, пов'язані з обміном полонених чи будь-які інші, це було його особисті. Це його власна ініціатива. Це його власна ініціатива, і ніхто не уповноважував здійснювати будь-які дії. Ну, в кінці кінців, він громадянин України, і він вправі вирішувати то і робити то, що дозволяється законами України. Так що в даній ситуації, ну, важко тут щось заперечити. Ну, зустрічався, бо хотів, тому що він не був уповноважений, але тим не менше піднімав питання, які потім в кінці кінців виразилися в обміні полонених. Ну, така справа. Тут, знаєте, насправді я хочу зараз пригадати корупційну цю схему і справу Глачука з Свинарчука. Тому, коли насправді завозилися деталі до наших бронемашин і насправді зароблялися гроші на війні. І я хочу дізнатися, дійсно, запитати саме представників СБУ, хто цим питанням займається, чому зараз воно знову заторможено. Ну, це дійсно питання до правоохоронних органів. І саме, я думаю, що це виклик саме до нової влади. Чи вони зможуть довести таку резонансну справу до логічного свого кінця? Це дуже серйозний буде маркер саме спроможності влади. І це справа дійсно Служби безпеки України. А то, що там Медведчук їздить по яких, ну, хай навіть із Росією. Більш того, за останні роки, в період цієї війни, деякі кажуть, гібридна війна, з агресором у нас дуже економічні стосунки були. І так сталося, що саме агресор Росії останні роки був найбільший інвестор в українську економіку. І, до речі, наприклад, Львівська область. Трошки там є нюанси. У Львівська область також вийшла там на перші місця по імпорту російської продукції деякої. Ні, ну дивіться, якщо бути зовсім об'єктивним, то, власне, ті так звані прямі іноземні інвестиції, які були зафіксовані зі сторони Російської Федерації в Україну от за останні роки, в першу чергу стосувалися збільшення капіталу російських банків, які присутні тут. А товарообіг, до речі? Товарообіг зменшується, кожен рік зменшується. Ні, це зрозуміло, але ж порівняння, скажімо так, з іншими країнами, він залишався дуже на високому рівні. Ну і зараз залишається, і зараз Росія лишається достатньо серйозним партнером України, тут торгівельним. Агресор-партнер. В першу чергу, ну… Тобто є політичне питання, в першу чергу це стосується, скажімо, енергоносіїв, і, власне, бачите, скільки ми сьогодні з вами намагаємося вибити транзит газу і збільшити його обсяги. Але це, власне, і є економічні стосунки. Підписали контракт, це важливо. Домовилися, ще не підписали контракт. Коли був підписаний контракт, російські ЗМІ, вони вже сказали. Так, але це є економічні стосунки, вони продовжуються, безперечно. Окрім цього, достатньо великий обсяг дизельного пального заходить з Російської Федерації в Україну. Ну, тобто, якщо ми подивимося структуру наших торгівельних стосунків, то з Російською Федерацією лавина долі – це енергоносії. Ну, так воно є і принаймні… Ну, я про що кажу. І тому зараз казати про це, що, знову ж таки, Служба безпеки повинна це розглядати під якийсь кутом, ну, недоречно. Ні, дивіться, мова йде про що? Мова йде про те, що
в переліку товарообміну не можуть бути речі військового і подвійного використання. Тобто, однозначно, українські підприємства не можуть працювати на воєнну машину Російської Федерації, яка потім вбиває українців. Ну, тобто, це ситуація є зрозуміло. Ми ще, як це, в БУ запчастини завозимо. Ну, ну, після того скандалу навіть цей, скажімо, канал поступлення запчастин з Російської Федерації для оснащення українських машин був припинений. Після скандалу, після скандалу з по дизелю росіяни припинили постачати і почали ліцензувати постачання дизельного пального, тому що в них був скандал, що в баках українських танків, які, скажімо, воюють на сході України, є російський дизель. Ну, тобто, є нюанси, які, власне, в Російській Федерації також намагаються, скажімо, зменшити. Але однозначно, чи то гібридна, чи то не гібридна, але стосунки між Російською Федерацією і Україною на сьогоднішній є найгірші за дуже багато років. І, безперечно, на сьогоднішній момент у нас є практично війна, анексовані території. І, безперечно, в даній ситуації не може бути контакти на рівні, скажімо, там, поставок продукції подвійного або найбільше військового значення. І ще хочу доповнити Олега, якщо повернемося саме до газового питання. У Росії не було іного шансу, ніж підписати пролонгацію договору про транзит. Тому що санкції не дали добудувати, в США санкції добудувати «Північний потік-2». Якщо ми знаємо, вже трубоукладчик швейцарської компанії вже пішов, і це дуже серйозні санкції. І Росія бачить, що у найближчі 5 років ці санкції можуть не дати добудувати їм цей трубопровід. Тому вони підписали на 5 років Путін, він саме сказав, контракт що... про транзит буде підписаний з Україною. Ну, це, я про що кажу. Зараз транзит, наша труба, вона є можливість 200 мільярдів на рік пропускати газу. Зараз, якщо буде підписано, вони розглядають питання в наступному році 60 років. Давайте, що Карбіл було підписано? 90 мільярдів ми транспортували територію України. Ні, там, будемо там, підписувати там трошки інакше, 60 цифри. На перший рік і 45 на інше. Звісно, я, да, писав, я про що кажу, що саме Володимир Путін, він сказав, що коли навіть вони добудують «Північний потік-2» разом з Німеччиною, і Ангела Меркель це підтвердила, а вони все одно зацікавлені в транзиті газу, ну, якісь обсягів через Україну. Дивіться, давайте ми, щоб ми зараз з вами не вводили людей в блуд, давайте ми чітко з'ясуємо, власне, по цифрах, за що йдеться мова. Які обсяги зараз може, дивіться, газотранспортна система? Дивіться, технологічна потужність української труби десь порядку 160 мільярдів метрів кубічних газу. Це є технологічна потужність. Реально, для того, щоб був нормальний транзит, може бути порядку 140-130 мільярдів метрів кубічних. Сьогодні ми транзитуємо 80-90 мільярдів. Це дає нам 3 мільярди доларів в бюджет чистого прибутку. Так. Точка беззбитковості української ГТС – 40 мільярдів метрів кубічних газу. Дійсно, так. Тобто, вони... коли йде 40 мільярдів метрів кубічних газу, тому виходимо в нуль. Це є повний ноль. Ну, дивіться, тут дуже важливий момент, за яким тарифом буде саме транзитоване. Ну, давайте будемо про це також говорити. Якщо тариф буде піднятий у 2 рази, 3 рази, тобто економічно буде... Якщо ви уважно подивилися, і всі коментарі, які були пов'язані з тим транзитним контрактом, який зараз буде продовжуватися, то ви, напевно, зауважили, що він буде підписуватися між РАО «Газпромом» і НАК «Нафтогазом». Тобто не між РАО «Газпромом» і магістральними газопроводами, ну, а з НАК «Нафтогазом». Чому? Тому що він буде підписуватися на 5 років по фіксованій ставці тарифу по транзиту. Яка це буде ставка? Оце питання. Вона буде аналогічною тою, яка сьогодні існує в попередньому контракті. Чому, власне, росіяни забажали саме такого варіанту? Тому що в нас на сьогоднішній момент є регулятор державний, який встановлює ставку транзиту, яка може бути за ці роки змінена. Так от, росіяни сказали, ми не хочемо бавитися з вашими українськими регуляторами, ми підписуємо з «Газпром», з НАК «Нафтогазом» на 5 років. НАК «Нафтогаз» заключає угоду з магістральними газопроводами. І так, всередині себе робіть який завгодно транзит.
нас не цікавить, і всі збитки, які можуть виникнути, якщо вартість транзиту буде піднята національним регулятором, візьме на себе НАК «Нафтогаз». Так що тут теж такий момент. Тобто ви хочете сказати, що саме Коболєв і все керівництво, вони зроблять зараз зраду? Ну, по-перше, Коболєв не був присутній на цьому мероприємстві. Так, Вітренко там був. По-друге, власне, чому це питання було винесено на парижську зустріч нормандської четвірки? Ви сказали, що це головна була так, мета так, зустрічі власне, я неодноразово це форматі. Я неодноразово це вже коментував і можу, і ще до того, коли вони їхали туди, можу повторити те, що я говорив всі ті рази. Російська Федерація не погоджувалася на зустріч нормандської четвірки доти, доки питання по транзиту могло вирішитися поза межі політичних, скажімо, перемовин. В той момент, коли руські зрозуміли, що вирішити це питання поза політичного рішення та ще й під тиском європейців їм з Україною не вдасться, вони погодилися на нормандську зустріч, і для росіян це було, по суті, єдиним головним питанням. Коли ми побачимо з вами результати нормандської зустрічі, вони там по політичних частинах урегулювання на Донбасі не домовились ні до чого. Ну, хіба що обмін полоненими на сьогоднішній момент і так знаходиться в достатньо важкому стані і гальмується. Та. Єдине питання, з яким їхав туди Путін, і подивіться, будь ласка, персональний перелік тої команди, яка з ним їхала. З ним їхав керівник «Газпрому», з ним їхав міністр енергетики, з ним їхав профільний віце-прем'єр Російської Федерації, який займається енергетикою. Так, так. Тобто всі ті питання були абсолютно чітко спрямовані на вирішення політичному плані єдиного цього транзитного питання. І більше того, чому він туди поїхав, власне, на цю нормандську зустріч? Тому що в даній конфігурації і Макрон, і Меркель виступали в якості союзника Російської Федерації в методах політичного тиску на Україну. По одній простій причині. Тому я що вони зацікавлені, і німці, і французи зацікавлені в заході російського газу. Чому? Тому що в інакшому варіанті вони, ну, скажімо, буде відверто, заморозять цією зимою свій електорат. Вони ж не могли цього допустити. Ні, ну давайте будемо відверто казати, що зима видалась дуже тепла, і ще літом дуже багато, і весною, осінню було дуже багато закачано до газосховищ газу ще російського, Росія, тому що прокачувало дуже багато газу. І ще не забувати про LNG-газ, який заїжджає там із США, який є на ринки. Тобто Європі газу вистачало, але дійсно, що вплинуло на прийняття рішення щодо заключення контракту, це санкції США щодо Північного потоку 2. Ну, ми розуміємо, чому Америка зараз проти, тому що вона зараз хоче, намагається і робить все для того, щоб Європа споживала саме їхній газ, а не російський. Звісно, тобто, знову ж таки, нічого особистого. Перш за все, от Україні треба вчитися саме у США, у Європі, у всіх, що, перш за все, свої інтереси, а тільки потім вже інтереси там інших держав чи наших партнерів, як то кажуть. Перш за все, інтереси України. Зрозуміло. Давайте ми перейдемо до іншої теми за мить. Конституційний суд забракував ще один законопроект Зеленського. Про це повідомив представник президента Федір Веніславський. Суд визнав неконституційним законопроект президента про додаткові підстави для дострокового позбавлення нардепів мандата. Зокрема, кнопкодавство та прогули. Цей законопроект іще 6 депутати у вересні цього року направили до Конституційного суду на розгляд. Один із них про право гаранта призначати і звільняти керівників НАБУ та ДБР. Теж визнано частково неконституційним. Дуже багато ми вже казали про те, і навіть телеглядачі нам телефонували і казали, ну чому дійсно наша правоохоронна система не працює, чому дійсно прийнято в цьому самому турборежимі дуже багато законів, які суперечать головному закону – Конституції. Пане Олег. Ну, коли ми з вами обговорюємо це питання, треба розуміти, що в Конституції чітко визначені повноваження президента. В Конституції чітко визначені, що він може, що він не може робити. В Конституції визначені, в яких випадках
може бути припинено повноваження, скажімо, народного депутата і коли може відбутися імпічмент і президента. І якщо будь-яким законодавчим актом міняються норми, які прописані в Конституції, і вони протирічать нормам Конституції, безперечно, Конституційний суд буде призупиняти ті нормативні акти або визнавати їх неконституційними. Тобто в даній ситуації маємо розуміти, якщо ви хочете щось принципово змінити, міняйте Конституцію, тим більше ви маєте можливість сьогодні зібрати конституційну більшість. Ви знаєте, ну зараз кожна влада приходить і починає змінювати щось в Конституції. Ну що саме головне не для вас з нами, розумієте, а для, саме для себе. Ну таке враження. Ну дійсно. Навіть оцей там закон про імпічмент, ну таким чином прописаний, що взагалі ніколи це неможливо зробити. Ну в дійсності так і є. Так. Але так прописано в Конституції, тому коли ми хочемо щось принципово змінити, треба починати зміни тих норм Конституції, від яких, власне, і формувалося це внутрішнє законодавство, яке регламентує більш детально ті процеси. Власне, от то, що говориться, скажімо, про призначення ДБР і НАБУ президентом, це повноваження, які не притаманні президенту, він не може їх отримати поза межами Конституції. Ну, понятно, але це питання більше до турборежиму і до саме партії «Слуга народу», яка готує такі саме законопроекти, які потім голосує вона своєю більшістю, і таким чином вона підкладає свиню президенту своєму. Завдяки котрому вони опинилися у Верховній Раді. Ну, вибачте, закон про ринок землі, я думаю, що президент України знає, що ліси, річки, ми земля – це все ж таки народ належить. Які вже відмінив саме Конституційний суд. А про ринок землі там дійсно є дуже великі питання. Саме сам закон не конституційний. Взагалі. Ну, давайте будемо відверто казати, що правильно працюючий земельний ринок, це один з найсильніших і найцінніших юридичних інфраструктурних активів якого суспільства. А то, що стосується законів, оці, які прийняті, це дуже вірно сказано. Тому що, про що це нам каже? Що депутати і люди, які працюють у цих депутатів, дуже некваліфіковані. Вони не розуміють основ юриспруденції. Що саме закон не може протиречити Конституцію насправді, України. Насправді, там, якщо подивитися на цей уряд і розглянути кожного міністра, то взагалі там не зрозуміло, що вони розуміють і що вони потрібні. Ми побачимо, що дуже багато всього, що було прийнято, і закони, які вступлять в силу там, через 6 місяців чи через рік. І ми ж дуже багато ще побачимо таких от рішень Конституційного суду України. Давайте ми зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Добрий вечір. Звідки ви? З Миролюбовки Широківського району. Хочу розказати вам про землю. Ну, якщо можна, дуже стисло. Коротко. Ми живемо під отвалами Акселорміта Кривий Ріг. Отвали вже підняті у висоту 166 метрів. Ми у 2008 році «Акселормітал» затребували землю. Ми, люди із своїх паїв, виділили 0,76 гектара частками спеціально для того, щоб вони збудували новий, щоб не піднімали висоту вже, далі дихати нема чим ось біля отвалів. Но діло в тому, що із 2008 по вже час 2019 кінчається, землю вони не використовують. Людей обдурили. Було спочатку міна, а потім доплата. Ну, доплату, в общем, вони доплату давали від 8 тисяч за 0,76 гектара. От 8 тисяч до вже як гривня, наче до 12-го року платили по 17 тисяч. Начальство Широківське отримало по 200 тисяч. І деякі фермери отримали таку саму ціну. А людей обдурили повністю. Дякую. Ніякої міни не дали. Всі
Дякуємо, ми зрозуміли, в чому є ваша проблема і є ваше питання. Насправді, зараз нам розказали класичну схему, коли, якщо людям треба були паї, тобто вони зробили спочатку обмін паїв, у людей це можна по закону зробити, ну і потім вже стали якимось чимось використовувати. Домовилися з керівництвом, в принципі, керівництво ми тільки що почули, отримали там по 200 тисяч, а люди, хто 17, а хто навіть 8 тисяч, я тільки не зрозумів, це гривні чи долари, але ж ми бачимо, гривень, так? Гривень. Але ж ми зараз бачимо просто, що класичний схема і приклад, як і надалі будуть обдурювати людей. Ну, дійсно. Тобто, до юре ринок немає ринка, а де-факто він є. Тобто, ринок він є. Ви ж бачите, ось нам розказали один із схем, як виводити землю, як обмінювати. Тобто, ринок він є. Якщо ми будемо повертатися саме до ринку землі, ринок землі треба відкривати. Але саме як його треба відкривати – оце запитання. Саме питання до формування закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Чому ж давайте коротко, щоб ми ще прийшлися по інших питаннях? Це ж дуже коротко просто. Що, це дуже коротко і все понятно, що ринок треба відкривати, але перше треба відкривати для українців, для фізичних осіб. От я і за що я кажу, для людей саме. Вже, як, ну, да, вже обмеженнями, як вже є в європейських країнах. Не треба тут придумувати якесь колесо чи велосипед. 500 гектарів у Польщі, 40 гектарів в Данії на одну людину. Більш того, там одна друга з твого доходу повинна надходити саме від твоєї діяльності в агропромисловому комплексі. Більш того, ти повинен мати освіту у цьому напрямку. Якщо в тебе немає освіту, тебе ніхто не дасть землю. Більш того, там дуже суворі правила щодо саме збереження використання земель. Якщо цього не буде, звісно, тому що ну, земля – це те, що може використовувати роками, сотнями років. І ось про це треба говорити. Ми раніше Але ж зараз ми бачимо, що зараз уряд хоче швидко в турборежимі розпродати цю землю. Ось, і ми повернемося саме до аргентинського сценарію розпродажі землі. Але цього треба не допустити. Це дуже опасно, дуже. Дійсно, давайте зараз перейдемо до іншої нашої теми за мить. Поки українські господині планують меню новорічного столу, в Інституті аграрної економіки підрахували його вартість. Отже, святковий стіл без зайвих делікатесів обійдеться у 1784 гривні. В Україні ж існує ще одна добра передноворічна традиція – відпідрахувати індекс олів'є. Наскільки дешевшим став традиційний салат із зміцненням гривні, рахував Роман Барашев. Почнемо з цін на картоплю. 15 гривень коштує картошка на олів'є. Це біла роса, дуже хороша. А в минулому році вона коштувала? 10 гривень. Далі морква. Морковка по 15 гривень кілограм. 15. А в минулому році була? В минулому році була по 20 гривень. Ага, подешевшала? В цьому році дешевше. А з чим пов'язано? Пов'язано, що хороший урожай на неї. Ціни на солоні огірки стабільні. 40 гривень. А 200 грам, якщо ми перерахуємо для олів'є, якщо взяти? Ну так, скільки буде? 8 гривень. Хоч долар падає, ціна не падає. В нас стабільне все. Так як в прошлий рік було, так і в цьому році. Огірки є різні, 30-40. А це, якщо уманські, так вони стоять 85 гривень. Дуже добрі уманські огірки, як із городу. Теплиця в них на ґрунті, не гідропоніка, то вони такі смачні. А за 30 звідки? А 30 – це Турція. Більшість господинь додають у страву варену ковбасу. Ціни від 70 до 500 гривень. Дешево експерти радять не купувати, пропонують замінити м'ясом. Ось дивіться, на олів'є гарний суцільний кусочок м'яса. Це задня частинка, яка йде м'яка до надпочечної частини. Ось вам на олів'є дуже гарний кусочок. Угу. Да. І скільки кіло буде коштувати? 130 гривень. 130 гривень. Да. А у минулому році як було? Так само було 120-130. Разом з експертами житнього ринку підрахували. Я вже посчитала. Скільки? 100. А в мене нам більше грошей нема. Зрозуміло. Картошка, мундірак, селедка, все. Візьмемо пивка, до пивка, м'яско. Ну, десь так, може, 1000-2-3, по-скромному. Ми вдвох будемо із чоловіком.
В тисячу, звісно, що вліземо. Своя качка є, курка своя є, м'ясо є своє. То ми вліземо у тисячу. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Залишилось ще 10 хвилин нашого ефіру. Ну, будь ласка, пане Олег, ви як економіст, скажіть свою думку. Ну, ми приблизно теж рахували. У нас скільки вийшло? Десь виходить стіл на 4 чоловік, тому що ви сказали там 1800-1720. Ви в сім'ї рахували? Так, це якраз... 4 чоловіки. У нас теж виходить десь в межах цього. Близько 2000. 3200 гривень буде стіл на 8. Ну, тобто на 4, безперечно, це десь 1650-1700 гривень. Так. Коли ми з вами подивимося, наскільки зросли ціни з минулого року на весь спектр соціально значущих продуктів, ну, в принципі, десь приблизно 7-8%, 10 по різних. Ну, єдине, звісно, рекордсмен картопля, вона в 2 рази зросла. Все останнє зросло незначно, і, в принципі, ми співпадає десь з тим індексом інфляції, який на сьогоднішній момент є в цілому по країні. Ну, приблизно так само здорожчав стіл новорічний. Він буде цього року дорожчим десь грубо на 7-8% за минулорічний, і треба просто чітко розуміти, що вартість картоплі, яка в 2 рази зросла, компенсується до якої міри вартість яєць, які стали на 18% дешевші. Тобто там є такі компенсатори. В цілому, ми, коли починали наш ефір, ми згадували про ціни про Польщу. Так. Так, то можу зразу сказати, що, власне, чому ми не очікуємо ні зараз, ні на наступний рік росту цін подальших по одній простій причині. Ми з вами досягли вже рівня європейських цін у нас в країні. Але ж не європейського доходу. Так, але не європейського доходу. Так, і коли ми з вами говоримо про ціни, то якщо минулий рік в цей же самий час десь 20% цін в Польщі були нижчими за українські, це були яблука, це була курятина, це була, ну, скажімо так, цибуля, деяка городина, то на сьогоднішній момент 75-80% продуктів харчування, які ми з вами споживаємо, в Польщі є дешевші. Ну так. От, і це стосується і хліба, до речі. Хліб вже в Польщі дешевший, ніж в Україні. Та, господи, та я вже не кажу про хліб, де соняшникову олію, яку ми з вами є найбільшими експортерами в світі, на сьогоднішній момент в Україні є чому дорожче. Чому вона у нас дорожче, до та, речі? Так, в Україні є дорожче, ніж, наприклад, українська соняшникова олія в Іспанії. В Іспанії вона є дешевша, ніж в Україні. Угу. От. Тому, власне, є ситуація, при якій, коли ми з вами оцінюємо дохід домогосподарства, ну, дохід сім'ї, то з доходу сім'ї українець витрачає 50% на харчування. То ви знаєте, міністр попередній Рева сказав, це саме тому, що українці дуже багато їдять. Ні, ну, Рева може дійсно багато їсть, він такий людина повна була. От. До речі, європейці витрачають від 12 до 18% бюджету сім'ї на харчування. У нас майже 50. Так, так, у нас 50, так. І, до речі, коли ми з вами оцінюємо калорійність, власне, фраза «багато їдять», вона трошки не така специфічна. Та коли ми оцінюємо калорійність, то українське, то українець добува калорійність менше, ніж, скажімо, в Німеччині чи, наприклад, в Австрії. Наша калорійність приблизно співпадає з калорійністю болгарина. От, угу. 2700 кілокалорій на добу. Так що десь от в таких межах ми їмо. В дійсності, ви правильно сказали, найгірше співвідношення – це співвідношення цін на продукти і доходів. І наші доходи на сьогоднішній момент є найнижчими в Європі, навіть нижчі, ніж в Молдові. Але ж нам постійно уряд каже, що ціни потрібно, щоб були європейські. Ми з вами в Європі вже. Ми досягли європейських цін. От. Навіть обігнали вже Європу. Ну, власне, є багато причин, чому таке співвідношення цін. І в дійсності, ми ж в 2017 році з вами відмовилися від державного регулювання цін на соціально значущі продукти. Європа і світ, він йде трошки інакшим шляхом. Вони дійсно напряму ціни не регулюють, але вони мають інші методи, скажімо, стимулювання цін. От яскравий приклад, Європа, вона достатньо серйозно здешевлює ціни через дотації сільськогосподарському товаровиробнику. І коли ми з вами беремо дохід фермера європейського,
які він отримує на протязі року, то 60% доходу цього – це є дотації держави. Він тільки 40% сам заробляє. Складає, заробляє. Сам заробляє тільки 40%. Останнє йому дає держава – 60%. В Америці там взагалі по-інакшому вони регулюють ціни. Вони людям, які отримують середній дохід менше, ніж доход по штату, вони безкоштовно продукти роздають. Угу. От. І уявіть собі ситуацію, та, значить, бюджет на саме цю програму Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів Америки становить в рік десь порядку 80 мільярдів доларів. Ну, от, щоб ми зрозуміли, це половина українського бюджету. Ну і десь, щоб ми розуміли по кількості, десь на рівні 40 мільйонів американців охоплені цією програмою. Тобто це є дуже багато, і в дійсності ця роздача продуктів безкоштовна, це є вихід, що стосується. В принципі, якщо порівняти, що українців залишилося зараз там 30-35 мільйонів, по деяким даним, тобто зараз, зараз ми можемо безкоштовно дуже було викласти. А коли ми говоримо ще, через які методи здешевлює Європа продукти для своїх громадян, ну дивіться, є директива Євросоюзу, яка дозволяє на продукти харчування знижити податок на додану вартість. Тут нас... Ну, давайте будемо говорити, що не треба зменшувати ціни. Треба думати про те, як будуть українці заробляти більше. От знаєте, я от просто чую зараз, що от новорічні свята, і, на жаль, наші громадяни можуть витратити лише 1700 гривень чи там 1200 гривень на новорічні свята. Одно з найголовніших свят для українців. Найголовніше свято для українців. І знаєте, от треба розмовляти саме про підняття економіки. Знаєте, от міністерство саме там, прем'єр-міністр каже про 40% росту економіки, але цього ми не бачимо, і українці цього не побачать. Тому що те, що вони заклали в бюджеті на 2020 рік, саме це збереження тієї ситуації. А якщо то, що казав пан Олег, саме за розвиток сільського господарства, то саме це треба робити через відкриття ринку для саме малих господарств. Коли саме маленькі фермери почнуть вирощувати ці овочі, потім вони почнуть об'єднуватися в кооперативи, пакувати трактора, знати, будувати маленькі переробні підприємства. Коли самі українці будуть їсти свої продукти, а не імпортоване, от тоді українці зможуть і здешевлювати продукцію. Я з вами згоден, абсолютна ситуація. Тобто Україна зараз хоче розпродати свою землю, але ж зараз імпортує інші продукти. Ну, ось, оце і питання, тому що ще 20 років тому ми дуже багато житниця, чого так, житниця було. Радянського Союзу були. Зараз все було створено для того, щоб були створені дуже серйозні агрохолдинги, в тому числі українські агрохолдинги, які є проти саме зняття мораторію на продаж землі. Тобто їх влаштовує така ситуація. І що ви думаєте, що вони роблять зі своєю валютною виручкою? Вони лише вводять сюди стільки денег, щоб забезпечувати діяльність, а всі гроші вони залишають там десь у офшорах. Розумієте? І саме вони виробляють ту продукцію, яку можна продати як можна дорожче. Як ми будемо казати, наприклад, про Кернел, найсильніший. Він задумає лише про свій доход і про те, скільки будуть коштувати її акції на біржі. Ось про це вони думають, а не про розвиток саме сільського господарства в Україні. І ось про це треба думати і розмовляти саме в Україні. Тому що саме формування ось села і саме розвиток села – це одно із найголовніших завдань будь-якої держави. Тому що це не тільки про заробляння грошей. В будь-якої держави, європейській, це перш за все соціальний актив. Для того, щоб населення країни було забезпечене їжею. Це перш за все і основне. І ось, що я хочу сказати про саме про кошики сім'ї, кожної сім'ї українців. Можна вже коротко завершити. І що я хочу сказати. Саме нам треба розробляти стратегію для того, щоб завтра вже українці більше заробляли. Як цього можна зробити? Просто треба зменшувати податки саме в країні. Щоб от НДФЛ, налог на доход фізичних осіб, 18%. Але треба ж ми зараз знищити. Бачимо навпаки. Зараз ось, оце і питання. Збільшити ці податки. Звісно, і буде більше залишатися грошей в кишенях саме українців, які вони можуть витрачити так само і на новорічне свято, і на новорічний стіл. Зрозуміло. Дякую. Ну і коротко, якщо там дві тези з приводу сьогоднішнього курсу долару, чому він ніяк не впливає на нас з вами, скажіть, будь ласка. Не вийдете в дві тези, чи при всьому бажанні. Ну дивіться, в дійсності 92% того, що ми з вами їмо з продуктів харчування, виробляється в Україні.
То, що надходить сюди, дійсно, воно надходить сюди у вигляді ефективного імпорту в той момент, коли ціна на наші продукти вискакує значно вище, ніж європейські. Сюди стає вигідним завозити імпорт. Ну, от яскравий приклад, та сама картопля, коли вона в серпні місяці в період збору врожаю підскочила в ціні, сюди поїхала білоруська картопля, що обрізала верхню межу. Ну, тобто тут ситуація зрозуміла. Але коли ми з вами говоримо про падіння курсу долара і зміцнення гривні, то ми розуміємо, що імпортер, який везе сюди товар, він закладає валютний ризик в ціну товару. І сьогодні ми з вами купляємо імпортні товари, де закладений курс гривні там 27,5-28, аж ніяк не 23. Тому що вони зрозуміють, завтра гривня покатиться, і вони можуть втратити великі гроші. Тому, власне, очікувати при зміцненні гривні, що товар, ціна на товар зменшиться, імпортний, не варто. Саме тому зараз ми не відчуваємо на себе поліпшення. І втрачає економіка так, нашої держави саме від такого курсу, що вже промисловість впала на 7,5%. Розуміло. Політиком року президента Володимира Зеленського вважають майже половина українців. Про це свідчить результати опитування Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, спільно з Центром Разумкова. А от кого вважають президентом України іноземці, дізнавався наш кореспондент Вадим Литвин. Він поспілкувався з італійцями. Владимир Зеленський, Кличко, Опутін. Кличко. Кличко. Грасиміле. Кличко. Грасиміле. Путін. Польський Зеленський. Зеленський. Грасиміле. Ну, розумію його. Зеленський. Все, настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були виконавчий директор громадської організації «Економічний дискусійний клуб» Олег Пензен та політичний експерт Денис Бондар. Дякую. Дякую за розмову. Я з вами прощаюся та передаю слово моєму колезі Дмитру Васильцю. Він працюватиме для вас наступну годину. Тож, Дмитре, тобі слово. Вітаю, Іване, вітаю наших дорогих телеглядачів. Так, дійсно, за кілька хвилин у студії працюватиму я. Дочекайтесь, попереду ще багато цікавого.